У акторки Джозефіни Гілан, яка зіграла повію Марею у культовому серіалі «Гра престолів», ізраїльська влада забрала 8-місячну дитину і відправила на опіку в іншу сім'ю. Сама акторка опублікувала у себе у Твіттер відео, на якому правоохоронці забирають з дому її 8-місячну доньку Глорію. У зв'язку з чим Гілан у соціальних мережах просить у небайдужих про допомогу. За словами самої Джозефін, вона віддала доньку своїй подрузі, щоб та за нею приглянула, поки сама проходила курс лікування від депресії. У цей час, коли акторки «Гри престолів» не було вдома, правоохоронці прийшли і забрали дівчину.